Оце вона ось ляпнула. А одна в ставок. Це перша в ставок впала, а друга сюди. Вони були, ну так як син розказав, що мати його була в хаті, а тітка була тут у дворі, де їх зразу вбило. От і все. Це мама. Чому поховали у дворі? Не розрішали абсолютно і на вулицю виходити, на дорогу. Ми питали, вони кажуть, що дивіться, на ваше усмотрення везіть, а що буде з вами, я не знаю. Отак і сказали. А куди везти, на могилки, ніхто не ризикував. Ховали прямо у дворі. Сусід отут лежав. На цьому місці він загинув. Жінку шукали, бо жінку ж не могли знайти, вона була у сусідів. Вчора по їй було 40 день. Вчора ми приходили, свічечку палили. Тут двох, чоловік і жінка. Зараз що вони нас зробили? Приїхали вони виручити, то що вони до смерті так жили, виручателі, до самої смерті. Як вони сонце це виручили. Розумієте? Але як вони так роблять, Бог хай розпорядиться. Надія на одного Бога. Що Бог нам допоможе, нашим воїнам допоможе, і нам стати на ноги допоможе. Все одно справедливість не стане.